こんにちは、平野隆志です。日本から来ました。プリヴィッメネズワテ・タカシ・ヒラノ、ヤズ・ヤポニー、ヤ・ロズモディアユ・ウクラインスコユ。ヤ・ジヴィ・ウクライニー・ウクイエヴィ・ピアチローキユ、ヤ・ザイマイセ・ジューナリストユ。チョモヤ・ブイリシュウ・ウクラインスコモブ、トムシュヤ・スポチャト・ザ・ザ・ザ・ザ・ウクライノユ、イ・トモウ・ Логічно подумав, що треба вивчати українську мову, якщо для мене Україна цікава. Крім української мови, я ще володію англійською і трохи крим... кримсько-татарською мовою і трохи російською. <laughs> Насправді, я вивчаю українську мову протягом 18 років, але я не думаю, що я вивчу українську мову ще. Не просто вчити українську мову, тому що українська мова фонетично дуже складна, а моя рідна японська мова має фонетично дуже просту о, структуру. Мої друзі в Японії не розуміють, чому я так сильно цікавлюся україною. Я розповідаю кожного разу, чому така вона дуже цікава, гарна країна. Зрозумів, що краще написати книжку, щоб Розповісти моє, мою любов до України. Я а, написав японською про історію, мову, культуру, традицію в Україні для того, щоб японці е, зацікавилися Україною як колись я зацікавився Україною е, і щоб вони захотіли подорожувати Україною. Українці зазвичай дивуються тим, що я розмовляю українською мовою, але дуже дивно інколи коли, ну, починаю відповідати їм українською, вони реагують, що ви розумієте російську мову. Тобто, навіть коли я розмовляю, то вони думають, не усвідомлюють відразу, що іноземці знають українську мову. Думаю, що українці не розмовляють українською мовою. Насамперед, через те, що вони не цікавляться українською, або вони ще не усвідомлюють, що українська дуже гарна цікава. Українською, будь ласка.